Поспішала врятувати життя та мало не втратила власні. У Дніпрі машина швидкої допомоги зіткнулася з вантажівкою. Аварія сталася на перехресті вулиць Байкальської та Образцова. Автомобіль медиків рухався на червоне світло з включеними маячками та сиреною. Він мав відвести до лікарні пацієнта у критичному стані. Однак водій ваговозу не відреагував на попереджувальні сигнали і протаранив швидку з такою силою, що остання перекинулась. Загалом постраждали 5 осіб, їх направили до 6-ї міської лікарні. Патрульні викликали слідчу по ДТП і там будуть з'ясовуватися усі обставини цієї події. Нагадуємо ще раз про те, що пункт правил є 3.2, це пропуск спецтранспорту, тож водії, будь ласка, дотримуйтеся його.